Кожного року фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності бере участь в організації оздоровлення дітей, частково сплачуючи вартість путівки та надаючи батькам можливість подбати про змістовний та якісний відпочинок своїх синів та дочок. І хоч до початку літніх канікул ще майже 2 місяці, подбати про путівки слід заздалегідь. Завдяки фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, який кожного року закуповує путівки у літні табори відпочинку, чимала кількість дітей має можливість оздоровитись. Оскільки значним страхувальним платником у Галицькому районі є Бурштинська ТЕС, тож однозначно вона закуповує і велику кількість путівок. На отримання путівок від фонду мають право батьки дітей шкільного віку з 6 до 18 років, які офіційно працевлаштовані, в тому числі наймані працівники приватних підприємців та фізичні особи-підприємці, які заключили договір добровільного страхування. І вже навіть на цей рік замовлено 400 дитячих путівок. Це є дуже велика кількість і по обласному відділенню ми оздоровлюємо дітей. Ясно, що вони хочуть наш табір дитячий, Сокіл, підтримати, щоб він функціонував і діти там відпочивали. Ми ще такої ціни не знаємо точно, але знаємо, що 42 гривні повинна бути оплата нашого, з нашого фонду за один день. А до літа уже недалеко, тож варто батькам заздалегідь подбати про відпочинок і оздоровлення дітей. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал Раї.